спільна відповідь. Глава МЗС Євросоюзу вирішували, як реагувати на ескалацію біля українських кордонів. Чого чекати? Санкцій чи занепокоєння? Шпигунські пристрасті. Дипломатичний скандал між Чехією та Росією набирає обертів. Якими можуть бути наслідки? І до чого тут український слід? Екшен у супермаркеті. У Рівному чоловік спробував пограбувати обмінний пункт і влаштував стрілянину в магазині. Як затримували нападника? Глобальне здорожчання. Світові ціни на нафту вже незабаром можуть різко зрости. Про що, крім вартості бензину, слід непокоїтися українцям? Перші гроші. Підприємці Львова у рамках соцпроєкту наймають на роботу підлітків. На яких умовах та чи багато охочих попрацювати? Вітаю, у Києві 20-та, в ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Жахливий випадок у Черкасах. Під час тренувань у тирі спортивної школи куля влучила у голову підлітку. Дорогою до лікарні у 14-річного хлопця кілька разів зупинялося дихання. Тренер, який викликав швидку, розповів поліції, що у момент пострілу юнак був у тирі один. Бо сам наставник вийшов до збройної кімнати. Керівництво школи подію не коментує і зараз у тирі працюють слідчі. Вони намагаються зрозуміти, як саме підліток отримав поранення, а хлопець зараз у Черкаській обласній дитячій лікарні. Медики повідомили, що його стан вкрай тяжкий. Він в край важкому стані. Знаходиться на апараті штучної вентиляції легені. Наші щас врачі боруться і приділяють, де ця пуля і чи йти оперувати, чи не оперувати. Тренер у нас працює польського Олена Михайлович. Ну, зараз поки йде слідство, я нічого не буду коментувати. Дякую. Відновлення режиму тиші на Донбасі обговорять сьогодні у нормандському форматі. Зустріч на рівні радників президент Зеленський анонсував після розмови з Ангелою Меркель та Еммануелем Макроном. Представники країн четвірки мають обговорити виконання Мінських угод і насамперед припинення обстрілів. Ескалація на сході України сьогодні стала головною темою і для міністрів закордонних справ ЄС. У Брюсселі стартувала весняна сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. До участі в ній у режимі відеоконференції запросили також очільника вітчизняного МЗС Дмитра Кулебу. Більше розкаже Олена Абрамович. Як реагувати на брящення російської зброї біля українських кордонів? Наразі це питання номер один у Брюсселі. Принаймні, з нього розпочали своє вступне слово міністри закордонних справ ЄС, анонсуючи чергове засідання. На жаль, наразі є кілька ситуацій, які ставлять під загрозу стабільність та безпеку у світі та в Європі. Особливу увагу на цій зустрічі міністрів закордонних справ ЄС ми присвятимо Україні. Ми зустрінемося з міністром закордонних справ України паном Кулебою, з яким я нещодавно бачився в Києві, і докладно обговоримо шляхи розв'язання проблеми з їхнім східним сусідом. Дмитро Кулеба приєднався до розмови дистанційно через відеозв'язок і запропонував покроковий план стримування Росії, а саме підготувати новий пакет санкцій і не персональних, які просто забороняють в'їзд певним чиновникам до ЄС, а секторальних, які вдарять по економіці Росії. Високий представник ЄС Жозеп Борель на підсумковій прес-конференції на санкції лише натякнув. Нарощування військових сил Кремля дуже непокоїть. Понад 150 тисяч російських військових зосереджені на кордоні України та в Криму. Це найбільше за весь період конфлікту. Ми сподіваємося, що Москва припинить ескалацію відповідно до заяв канцлера Меркель та президента Байдена, адресованих президентові Путіну. Якими саме можуть бути санкції? Є ідеї різні. Так, очільник Європейської народної партії німець Манфред Вебер у разі загострення ситуації біля кордонів України закликав зупинити «Північний потік-2». А український посол в Німеччині запропонував міжнародний бойкот і економічне ембарго на російські товари. Не проти нових санкцій, схоже, і французький президент. Хоча ще минулого тижня в Єлисейському палаці пояснювали, що ЄС і так запровадив удосталь обмежень щодо Росії. Тепер же в інтерв'ю американському телебаченню Еммануель Макрон теж заявив, для Кремля потрібно окреслити червоні лінії, і ними може стати новий пакет санкцій.
Якщо ми хочемо бути ефективними, нам слід пришвидшити дипломатичні кроки. І всі ми, ЄС і США, маємо дуже чітко дати Росії зрозуміти, що ми ніколи не допустимо розгортання нових воєнних дій на українській землі. І нам треба вибудувати шлях, який чітко продемонструє надійність цих слів. Водночас згоди щодо санкцій наразі в ЄС немає. Найбільше просувається питання Польща, тоді як Німеччина, Італія, Іспанія пропонують зачекати і подивитися, щоб нові обмеження навпаки не спровокували ескалації. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Важкі міномети, ракетні комплекси, зенітні установки і протипіхотні міни. Противник на Донбасі, не приховуючись, обстрілює наші позиції, за позиції забороненими калібрами і застосовує дедалі найнебезпечнішу зброю. Сьогодні гаряче було біля Південного, Майорська, Зайцевого, а напередодні на Приазов'ї загинув боєць. Докладніше розкаже Руслан Сміщук. Під Маріуполем унаслідок ворожого гранатометного обстрілу загинув старший солдат Давид Шартава. Доброволець із Тбілісі, воював за Україну з перших років війни. До війська прийшов у складі грузинського легіону. Давид – 11-й загиблий боєць від початку місяця. Вирви від вибухів, побиті осколками паркани і будинки. Це селище Зайцеве під Горлівкою. По цих вулицях вдарили важкі 120-міліметрові міни. Численні жителі, почувши перші прильоти, одразу поховалися в підвали. І не даремно. Знаходилася в домі, муж на вулиці був. Слышу, так бабах какой-то був. Потім вискочила, кричу мужу: «Вова, Вова, Вова, ні слуху, ні». А він з дому виходить, говорить: «Бігом в підвал». Ми в підвал. Слышимо, через кілька минут другий бабах. На щастя, минулося без жертв. Селяни відбулися лише пошкодженим майном. Останній тиждень лінія зіткнення під Горлівкою – одна із найгарячіших ділянок фронту. Окрім обстрілів із різноманітної зброї, майже щодня бойовики за допомогою гранатометів та дронів мінують прифронтову смугу забороненими боєприпасами. На рахунок помок, які ворог закидає нам постійно, ну це взагалі, розумієте, це настільки підло, тому що вони в нас були зайняті з озброєння, от, і заборонені Женевською конвенцією, тому що вони дуже небезпечні. От, і, а представники російських окупаційних військ просто нам їх закидають. Періодично такі міни перелітають позиції та потрапляють на мирну територію просто під ноги місцевим жителям. Минулого тижня військові вже знешкодили декілька таких. За последнее время часто очень забрасывают в тыл. Дальность там позволяет, в принципе, ее закидывать. Поэтому ей пользуются. А разлет осколков 16 метров. Загалом за останні півтори доби бойовики понад 11 разів обстрілювали українські позиції. Більшість атак припадала на Донеччину. Із зони проведення операції об'єднаних сил. Руслан Сміщук, Сергій Мясидов та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». З огляду на загострення на фронті, СБУ посилює протидію терористичним і диверсійним загрозам. Спецслужба планує масштабні навчання у більшості областей, хочуть відпрацювати дії із захисту стратегічно важливих об'єктів та державних кордонів. Під час тренувань у певних районах можуть запровадити особливий режим, зокрема зупинити рух транспорту та пішоходів, або перевіряти документи та оглядати автомобілі. Щоправда, де саме діятиме особливий режим, не уточнюють. За минулу добу 6,5 тисяч інфікувань, одужали на тисячу менше, 214 людей померли. У трійці регіонів антилідерів за кількістю нових хворих – Дніпропетровщина, Харківщина та Львівщина. Стабільно високі показники на Миколаївщині та у Києві. Щепилися проти ковіду напередодні майже 1,5 тисячі українців, а загалом від початку вакцинальної кампанії – близько 500 000 людей. І нині триває імунізація українців Pfizer-ом, яким минулого тижня прибув в Україну у рамках програми COVAX. Ці ін'єкції отримують мешканці будинків для літніх людей, інтернатів та працівники ДСНС. Дніпропетровщина, де нових хворих зараз найбільше, опинилася на межі червоної зони. Картина у лікарнях там незмінна. Пацієнтів приймають цілодобово. Реанімаційне відділення переповнені. Більше розкаже Олена Мендалюк. Ні дня відпочинку. До опорної лікарні імені Мечникова не припиняють надходити хворі на ковід. 90% пацієнтів у тяжкому стані. Дуже багато людей
середнього віку, від 40, які раніше не хворіли. Або хворіли, але це не приводило до реанімаційних відділень. Із цих 16, четверо мають вік до 40 років. Це насторожує. Через наплив хворих Дніпропетровська область опинилася за кроки від червоної зони. Щодня виявляють більше тисячі нових випадків. За останні суботу та неділю в нас появився деякий сплеск, але динамика стосовно госпіталізації, вона все ж таки дозволяє надіятися на краще. Тобто ми все робимо для того, щоб залишатися в помаранчевій зоні. Аби Дніпропетровщина не переходила до червоної зони, в обласному центрі відкривають нові ковід-центри у лікарні «Укрзалізниці». Пацієнтів коронавірусної інфекції у нас 81, 110 коек приготовлено для таких пацієнтів і 30 коек резервних в випадку, якщо буде епідемія наростати. На сьогодні у Дніпрі на стаціонарному лікуванні знаходиться майже 1100 пацієнтів із підтвердженим діагнозом коронавірус. Вдома недугу долають понад 6 тисяч жителів міста. Олена Мадалюк, Іван Біленко, подробиці телеканал Інтер, Дніпро. Великдень цьогоріч святкуватиме на карантині. Про це сьогодні говорили на нараді у президента. За словами Зеленського, скупчення людей досі становлять загрозу, тож готуємося до великодніх свят в умовах пандемії. І влада використає досвід минулого року. Крім Великодня, розглянули також питання розробки ліків та вакцин в Україні. Для цього необхідна сучасна лабораторія, і на її створення у держбюджет заклали 100 мільйонів гривень. Карантинні 8 тисяч. Відсьогодні підприємці та наймані працівники можуть подавати заявки через мобільний додаток «Дія» для отримання одноразової допомоги. Йдеться лише про тих, хто зупинив діяльність, коли регіон опинився у червоній зоні. Чи достатньо такої допомоги? Думки підприємців зібрали мої колеги. Мені 55 років, мені майже 40 років оформленого стажу непреривного. На пенсию мне не дают выйти, заставляют работать, а работать мне не дают. Пані Тетяна вже понад 15 років ремонтує одяг. Ще не так давно на неї працювали і дві кравчині. Та торішній карантин змусив жінку звільнити своїх робітниць. Каждый сейчас ФОП на себя платит не меньше 2000 в месяц. Не меньше 2000. То есть, если бы я не уволила своих работников, мне бы приходилось платить 7500 в месяц, не работая. И це тільки податки, жаліється жінка, а ще оренда, комунальні послуги. Зараз пані Тетяна знову без роботи. Сьогодні спробувала зареєструватися, аби отримати одноразову допомогу від держави, але... Перший раз мені писала ошибка, а потім от мені прийшов відповідь, що ми по моєму КВЕДу прийшов відказ. Тобто це получається так, замилювання глаз, що нам щось допомагає. Жінка каже, ще раз спробує відправити заявку пізніше, адже система лише сьогодні почала працювати і може давати збої. Загалом на компенсацію матимуть право лише ті бізнесмени з червоних зон, хто працює офіційно і справно сплачував єдиний соціальний внесок протягом останніх півроку. І в кого зарплата не більше 30 тисяч гривень. Ще одна умова – КВЕД, тобто вид діяльності, має бути основним і знаходитися в урядовому переліку. Та економісти не розуміють такого підходу. Якщо для вас, наприклад, ви собі в переліку видів діяльності записуєте все, що тільки можна, да? То часто гості, ну, звісно, по факту бізнес займається чимось конкретним, якимось конкретним видом діяльності. Це наше, що наш український абсурд, що ми ще і в такий спосіб, ну, визначаємо, чи має право займатися бізнесмен, чи не має права чим він займатися. Просто мають бути види діяльності, які там ліцензовані. З недосконалістю системи стикнулися торік і сім'я Владислава. Він, дружина та син – усі підприємці. Але карантинні 8 тисяч отримати зміг тільки глава родини. У дружини було прострочення ЄСВ – трирічної давнини. А у сина – не той КВЕД, хоч і закрив свою ремонтну майстерню. Два місяці не працювали взагалі. У нас оренда, виходить, це ми за три магазини, місяць платимо 10 тисяч. То само собою не хватило. І так же ми, ну, за свій кошт вдома сиділи ці два місяці. То що повезло, що у нас, ну, скасували, один місяць ми оренду не платили.
Майже 20% підприємців торік через локдаун закрилися назавжди. Сергій впевнений, карантинні виплати цього року теж не врятують ситуацію. За тою статистикою, яку я бачив, з 1 900 000 підприємців, а з нанятими працівниками це більше 3 мільйонів громадян України, отримали близько 400 000. Тобто це приблизно 10-12%. Це показує ефективність чи неефективність такої програми. Значно краще, щоб бізнес міг працювати з відповідним дотриманням санітарних вимог, з дистанцією, з масками, в перчатках, рукавицях, але працювати. Знову сісти за швейну машинку у своїй майстерні якомога швидше хоче і Тетяна. Тож із нетерпінням чекає, аби були зняті всі карантинні обмеження. Анна Каменєва, Марічка Кагал, Олег Невідомський. Подробиці, телеканал Інтер. Вакцина Johnson & Johnson повертається. Штати відновлять її використання вже до кінця цього тижня. Головний інфекціоніст країни Ентоні Фаучі заявив, що препарат не заборонятимуть. Однак будуть певні обмеження, які саме не уточнив. Водночас Фаучі звернувся до вже вакцинованих із закликом носити маски, адже після імунізації люди однаково можуть переносити вірус та інфікувати інших. Я нагадаю, застосування Johnson & Johnson в США призупинили через інформацію про утворення тромбів у декого зі щеплених. Нам варто зберігати жорсткі обмеження. Люди повинні й надалі носити захисні маски. Працюйте з дому, залишайте своїх дітей на дистанційному навчанні після канікул. Ми починаємо фіксувати ознаки сповільнення темпів поширення COVID-19, і це чудово. Натомість британці готуються маски знімати. У рамках урядового експерименту вперше за рік уболівальники повернулися на трибуни стадіону у Лондоні. 4 000 людей змогли відвідати півфінал Кубку Англії з футболу. Як все пройшло та коли відвідувати масові заходи дозволять всім охочим, дізнавалася наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Найбільший стадіон Великої Британії знову відкрився для вболівальників. Це вперше від березня минулого року. Уболівальники знову на трибунах. Сподіватимемося, що це початок чогось більшого після 13 місяців ігор привидів. На Вемблі проходить півфінал Кубку Англії з футболу. На ньому присутні майже 4 000 глядачів. Це набагато менше, аніж стадіон може вмістити. Ці трибуни розраховані на 90 000 вболівальників. Організатори спеціально обмежили кількість глядачів на трибунах, адже це пілотний проект у рамках боротьби з коронавірусом. Він має показати, як натовпи впливають на розповсюдження інфекції. Звичайно, атмосфера буде трохи іншою, коли стадіон заповнять щерт. Але дарованому коневі в зуби не дивляться. Це все одно краще. Вболівальників повертають. Ми раді й такому і насолоджуватимемося матчем. Місцеві мешканці та працівники ключових професій отримали квитки в подарунок. Але в обмін на зобов'язання пройти тест на коронавірус до початку гри та на 5-й день після матчу. Також обов'язкові умови – дотримання дистанції та носіння маски. Загалом у Британії проведуть кілька пілотних масових подій. Приміром, наприкінці місяця у Ліверпулі відбудеться концерт, де навіть дозволять бути без маски. Схожі тестові заходи проводять і в інших країнах Європи. Ласкаво просимо до одного із найзахоплюючих концертів у нашому житті. У іспанській Барселоні, приміром, 5 000 людей змогли потанцювати на рок-концерті. Звісно, лише після негативного результату тесту на коронавірус. За першу половину дня ми протестували майже 2 500 людей. Троє з них мали позитивний результат. Тож їм повернуть гроші за квитки, і вони не зможуть піти на концерт. Експериментують із натовпами і в Нідерландах. Там вже провели кілька футбольних ігор із тисячами глядачів на трибунах. Кожного перевіряють на коронавірус в день матчу. Я вважаю, що за цим наше майбутнє, хоча й на обмежений період часу. Ми сподіваємося, що у такий спосіб зможемо заповнити порожнечу до того моменту, коли усіх вакцинують. У Великій Британії усе доросле населення обіцяють вакцинувати вже до кінця липня. Наразі першу дозу захисту від коронавірусу отримали понад 60% дорослих. Тим часом в уряді досі вирішують, чи варто вводити в обіг так звані ковід-паспорти. Їх розглядають як перепустку на масові заходи для тих, хто повністю імунізований проти коронавірусу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу Інтер.
Ціни підуть вгору. Агентство Bloomberg прогнозує, що вартість нафти на ринку може різко зрости. А це спричинить не тільки економічні, а й геополітичні наслідки. Які саме і до якої позначки дійде ціна, розкаже Дмитро Анапченко. Весь час від початку пандемії, тобто майже рік, світ не використовував усієї нафти, яку виробляв. Тож її зберігали на складах, нафтобазах і навіть у вщерть забитих танкерах, таких собі плавучих сховищах. Втім, зараз ці резерви практично вичерпані, повідомляє агентство Bloomberg, аналізуючи дані Міжнародної енергетичної агенції. Згідно з ними, минулого літа запаси розвинутих економік світу були в 5 разів більші, ніж зазвичай, але за останні місяці вони різко схудли, адже промисловість знову набирає оберт і попит зростає. Ну а далі діє простий закон. Збільшується попит, зростають і ціни. Тому у другій половині цього року опитані Bloomberg'ом провідні економісти прогнозують підвищення ціни на нафту щонайменше до $74 за барель. Що ж це для нас з вами означатиме? По-перше, ймовірне зростання вартості бензину. Воно зазвичай відбувається із певним часовим лагом, адже заводи ще місяць-два працюють на старих угодах, тож здорожчання очікується не раніше, ніж восени. Але воно може потягнути за собою і збільшення споживчих цін, які безпосередньо залежать від ціни на пальне. Але значно вагоміші наслідки інші – геополітичні. Адже кожне зростання цін на нафту дає передих Росії, зменшує політичний вплив європейських та американських економічних санкцій, знижує ціну дій, за які Москву карають економічними обмеженнями. І щоразу, коли це стається, Кремль активізується у своїй зовнішній політиці, чи навіть у гібридній війні, яку він веде. Що цікаво, станом на тепер найбільші пандемічні резерви нафти зібрав і не поспішає витрачати Китай. А от тут, в Америці, використали практично все дешеве пальне зі сховищ. І не просто повернулись до карантинного рівня. На східному узбережжі запаси чорного золота і зовсім сягнули 30-літнього мінімуму. І в цьому, як сказали би в Одесі, одразу дві новини – добре і погано. З одного боку так, економіка явно одужує, ну а з іншого нам з вами доведеться зіткнутися із певним подорожчанням. Тобто, якщо давно плануєте щось купити, робіть це зараз або влітку. І з можливим певним посиленням позиції Росії. І до цього треба бути готовими. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Фермери без господарства, а люди без паїв. В одному із районів Дніпропетровської області місцеві жителі через бюрократичну тяганину залишилися без землі. Як таке могло статися і чи можна щось із цим зробити? Розбиралися наші кореспонденти. Олександр Прутко-Свист 20 років займається фермерством. Починав з 3 гектарів землі. Нині орендує селян 300. Вирощує зернові. Та кілька днів тому чоловіка просто приголомшила звістка. Частину наділу обробляє марно. Це засіяна була мною ділянка. Тут 3 гектари знаходиться в оренді в мене. Ну, як вже оказалось, вона не в мене. Її відібрали в людей. Ті, що мені здавали в оренду. Уже повідбивали кілочки, вже вона не являється ношею. Валентина Лукайчук – одна з тих, у кого відібрали землю. У руках тримає цілу теку документів. Жінка ще 2009-го отримала наділ землі, але оформити її на себе досі не змогла. Було сказано, що підійдіть через місяць, підійдіть через два. Поки мені сказали, що призупинено назовсім, і коли це воно буде, будемо ждати, що Верховна Рада вирішить, як буде які дії з землею можна буде виконувати подальшому. От і дочекалися. Землю передали іншому власнику. У казначейській сільраді розповідають, більше 20 гектарів, на які люди не змогли оформити дозвільні документи, та роками вели там господарство без відома громади, у Держгеокадастрі просто віддали іншим. Така ж сама ситуація в нас склалася навіть з огородами. Людські городи, з яких з невідомих причин, вийшли за межами населеного пункту. Хоча вони в межах населеного пункту, є карти в нас. А на публічно-кадастровій карті вони за межами населеного пункту. Також громада і селищна рада на даний момент не розпоряджаються, а розпоряджаються ж ними ж Держгеокадастр. Поки не йшла мова про продаж землі, в нас проблем не було. Люди з 90-х років користуються земельними ділянками. Там вони, це їхні огороди. У людей забрали наділи саме через відкриття ринку землі, впевнений і голова Дніпропетровської обласної асоціації фермерів і землевласників Анатолій Гайворонський. Говорить, зараз земельних махінацій суттєво побільшало.
дивлячись по тому, як у нас все це переігрується, як у нас значить, юристи працюють, щоб знайти якусь лазейку для того, щоб обійти законодавство, безумовно, будуть підставні особи, які легалізують свої доходи і будуть купляти землю. І таким чином вони будуть скупляти і зразу ж виставляти на перепродаж. В асоціації фермерів кажуть, за останні кілька років саме через спекулянтів та рейдерство понад 10 тисяч фермерських господарств просто припинили своє існування. Богдан Журавель, Олена Мандалюк, Іван Біленко. Подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. В Україні з'явився благодійний фонд захисту свободи слова. Його презентували у Києві, і до наглядової ради увійшли культурні діячі, артисти та науковці. За задумом керівників фонду, його мета – підтримувати свободу слова в Україні та розвивати вітчизняну журналістику. Виручені кошти і ті кошти, які ми зберемо, які дадуть наші спонсори, люди, які розділяють наші цінності демократичні і, зокрема, наріжний камінь цих цінностей, свободу слова, ми ці кошти будемо передавати на користь тих людей, які переслідують, і тих людей, які підтримують свободу слова, тих людей, які працюють для цього. Стрілянина, спроба пограбування та несподіваний опір, а наприкінці ще й карколомний фінал. Історія, гідна сценарію для бойовика, сталася у Рівненському торговельному центрі. Почалася вона із того, що чоловік із пістолетом напав на працівницю обмінного пункту. Що було далі, розкаже Сніжана Сидорук. Зухвалий напад стався напередодні у цьому торговельному центрі на околиці Рівного. До пункту обміну валют, що розташований на другому поверсі, надвечір увірвався невідомий у медичній масці та рукавичках. Нападник, кажуть у поліції, був озброєний. Заподіяв тілесні ушкодження для працівниць вказаного обмінного пункту і намагався заволодіти грошовими коштами, при цьому висловлюючи слова про те, що в разі відмови видати грошові кошти, він її уб'є. Та не на ту напав, кажуть очевидці, касирка виявилася не з боязких. Вона чинила опір і потягнула за маску, і зняла з нього маску. Тому вона, мабуть, подумала, що треба для камер показати його обличчя. Вона молодиця, щиро. Я рахую, що вона поступила дуже сміло. Грабіжник кинувся тікати, але вже на виході з торговельного центру його зупинили відвідувачі. Один із них – Андрій. Чоловік просить не показувати обличчя, розповідає, прийшов з дружиною до супермаркета за покупками. А довелося затримувати злочинця. Але той таки поцілив у Андрія. Його взяв за куртку чи за плече, чекай, і почав вириватися, тікати. І затримали його двері автоматичні, почали лужити, боротися. І в процесі цього там він витягнув зброю і пульнув. Уже коли я лежав на ньому, побачив, що простріляна якби штаніна і щось мені там пекло. Зброю у нападника вилучили вже поліцейські. Це спецпристрій для відстрілу гумових куль. Розбійником виявився житель сусідньої Хмельницької області. До Рівного приїхав зі Славути. На пограбування, повідомили у поліції, наважився, бо був на підпитку. Та це не звільнить чоловіка від кримінальної відповідальності. Спочатку кримінальне провадження по частині 3 статті 187 Кримінального кодексу України – це розбій при кваліфікуючих обставинах. Вказана особа затримана. Він нічого не поясняє і показів не дає. Хоча гроші взяти і не вдалося, за таке, кажуть у поліції, горе-нападник може потрапити за грати на 12 років. За останні півроку це вже третій напад на пункт обміну валют у Рівному. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівне. І третя за добу стрілянина сталася в США. П'ятеро людей зазнали поранень. У штаті Луїзіана невідомий чоловік з автівки відкрив вогонь по людях. Поранені у лікарнях у важкому стані. Хто і чому застосував зброю, наразі невідомо. Напередодні у Чикаго внаслідок стрілянини загинула 7-річна дівчинка, а у Техасі – троє людей. 728 людей загинули від початку протестів у М'янмі. Уперше люди вийшли на мітинги на початку лютого. Це була реакція на військовий переворот. Протестувальники вимагали звільнити заарештованих президента та прем'єр-міністра країни. Тих звинуватили у фальсифікації результатів парламентських виборів, на яких партія, що представляла військове керівництво, програла. Утім, силовики жорстко придушують протести, застосовуючи проти мирних жителів зброю. І серед загиблих також є діти.
Російсько-чеське протистояння набирає обертів. Після взаємної висилки дипломатів офіційна Прага пообіцяла розсекретити дані розвідки про вибух у Вербетиці у 2014 році. Прем'єр країни заявив, що має докази причетності до вибухів офіцерів російського ГРУ. Їх вже оголосили у розшук, а більше про фігурантів цієї справи розкаже Володимир Кулаков. Ця атака була просто жахливою. Це гірше, ніж інцидент у Солсбері. Представники іншої держави дозволили собі вбити чеських громадян на їхній же землі. Це нагадує війну. Так, учасники мітингу біля будівлі російського посольства в Празі згадують вибухи на складах у Вербетице у 2014-му. Тоді загинули двоє людей. А нині в розпалі дипломатичний скандал. 17 квітня Чехія заявила про видворення 18 російських дипломатів і звинуватила Москву в причетності до тих вибухів. Чеські спецслужби провели розслідування. На підставі чітких доказів я можу констатувати, що Росія може бути причетною до вибухів 2014 року. Вони завдали величезних матеріальних збитків, порушили спокій місцевих жителів. Але найголовніше – забрали життя двох наших громадян, цілком невинних. Я наголошую, Чехія – суверенна країна та реагуватиме на такі дії, як належить. Реакцією Кремля на протест чехів стало видворення 20 дипломатів. Чеські ЗМІ розкопали і український слід. На момент вибухів склади у Вербетице використовувала комерційна компанія, яка офіційно торгувала зброєю «Імекс Груп». Арсенал, який підірвали, тоді саме готували на експорт до Болгарії. Отримувачем була компанія «Емко». Обидва підприємства належали болгарському бізнесменові Еміліану Гербеву. Чеські розслідувачі наголошують, він був одним із постачальників озброєння для українських МВС та Нацгвардії. Зокрема, в розпал активної фази наступу Росії на сході України. До слова, міністр закордонних справ України дипломатичні кроки Чехії під тримав. Ми в Україні надто добре знаємо зловмисні методи РФ. Такі злочини не мають залишатися без покарання. Ще одну версію слідства оголосив міністр внутрішніх справ Чехії. Російські спецслужби планували підірвати боєприпаси пізніше, вже в Болгарії. Двох підозрюваних чеська поліція оголосила в розшук. Це офіцери ГРУ, добре відомі як Петров і Баширов, які є фігурантами справи про отруєння Скрипалів у Солсбері. За даними чеських ЗМІ, ці двоє були у Вербетице за день до того, як арсенал злетів у повітря. Чеський міністр закордонних справ Гамарчук скасував заплановану поїздку до Москви. Сторони мали домовлятися про закупівлю спутника ВІ. Натомість обговорити справу в Вербетице чехи планують на зустрічі міністрів ЄС. Разом із головним питанням – нарощенням російських військ біля кордонів України. Володимир Кулаков, телеканал «Інтер». У Єгипті потяг зійшов з рейок, 4 вагони перекинулися, загинуло 11 людей, постраждало близько сотні. Аварія ця сталася на півночі країни. Причину інциденту з'ясовують. На час розслідування затримали машиніста, його помічника та ще 8 посадовців. Залізничні аварії у Єгипті трапляються чи не щотижня через зношеність потягів та застарілу систему контролю за рухом. Зокрема, місяць тому внаслідок зіткнення 2 поїздів загинуло 19 пасажирів. Ми точно не знаємо, що сталося. Потяг зійшов з рейок. Ще так багато людей залишилось у перекинутих вагонах. Однак ми не можемо їх звідти дістати. Навіть не знаю, що сказати. Це вже 4-та аварія на залізниці за місяць. Понад 3000 каністр із невідомою речовиною. Небезпечну знахідку виявили місцеві жителі у річці під Києвом. Люди діставали контейнери із води разом із надзвичайниками. Адже є ризик, що хімікати можуть потрапити у Дніпро і дійти до столиці. На місці побувала Марічка Мельник. Гори сміття, відкриті та тріснуті каністри з невідомою хімічною речовиною. І все це в річці Кіска. Протяжність звалища, за словами експертів, 400 метрів. Було виявлено, що забруднено тисячами каністр з їдучою речовиною. Ну так, хто тут, можливо, там кажуть, хлорбензон, але що, тому що запах дійсно різкий, якщо відкриваєш каністру. Скільки води попало сюди, цієї отруєної речовини в річечку цю, важко сказати. У захисних костюмах та респіраторах надзвичайники, поліцейські, комунальники та місцеві жителі власноруч та за допомогою техніки діставали каністри з річки.
Сталося жахливо. За 47 років роботи мене в Міністерстві екології такого жаху я ще не бачив. Ніхто не подумав, що через ця річка, маленька річка, впадає у Ірпінь, а Ірпінь – Дніпро. І по законам гідрології, оце жахливі стоки через місяць можуть бути біля Києва. Звалище хімікатів місцеві виявили місяць тому. За цей час у річці не залишилось нічого живого, кажуть експерти. На воді олієсті плями, а з річки відгонить нестерпним смородом. Після цих забруднення цієї річки немає тут ні качки, ні фазана, який тут був, ні перепела, ні куропатки, не було виявлено ні гнізда, не було виявлено ні птахів цих. Я вже не кажу, що вода в цій річці – це джерело, звичайно, пиття для і оленів, і кабанів, і косулі, і зайця, ну і всієї мілкої, і борової дичини, і лісової дичини. Хто скинув непотріб у воду, невідомо. Містяни провели власне розслідування. Тримаю в руках те, що ми почали самі збирати докази того, хто може бути причетним до цих скидів. Серед іншого є гарантійні талони на деяке обладнання, яке, я розумію, використовується забруднювачем. У Бучанському відділі поліції відкрили кримінальне провадження, а відібрані зразки невідомої хімічної речовини передали на експертизу, після якої ухвалять рішення про утилізацію каністр. Марічка Мельник, Богдан Савруцький, телеканал «Інтер». Занедбана пам'ятка. У Черкасах вихованці та викладачі першої музичної школи борються за будівлю свого закладу. Останній ремонт там почався ще 4 роки тому, та згодом роботи припинилися, і споруда почала розвалюватися на очах. Але чиновники з реакцією не поспішають. Чому? З'ясував Станіслав Кухарчук. Директорка першої музичної школи Черкас у передчутті знакової події. Напередодні меценати передали закладу відреставровані двері. Вони прикрашали будівлю майже 100 років. Пані Юлія в захваті від майстерної роботи і вдячна за те, що виконали її майстри абсолютно безкоштовно. Ось ці канделябри, так скажуть, я не знаю правильну назву цих прикрас, але їх не було у нас. Там були лише частини залишилися, і вони просто поновили. Найближчим часом двері повернуться на своє місце. Прикрашатимуть облущений фасад старовинного будинку. Музична школа займає 2 приміщення, зведені в центрі Черкас у середині та наприкінці 19 століття. Керівництво закладу, як може, підтримує унікальні будинки, адже на їх реконструкцію місто майже не виділяє грошей. А нещодавно школа була змушена навіть демонтувати родзинку свого фасаду. Кований балкон. Він став небезпечним для перехожих. Обидва будинки вціліли під час 2 світових воєн, а зараз просто занепадають. З двору школа виглядає ще жахливіше. Ці руїни – результат незакінченого ремонту. На етапі, коли будівельники тільки взялись за роботи, черкаські чиновники раптом згадали, що будівля має історичну цінність, а у підрядника відповідної ліцензії на реконструкцію просто немає. Через 4-річну перерву в роботі в корпусі обвалилася покрівля і ледь не зруйнувала старовинні ковані сходи. Зараз директорка школи знову шукає підрядника, щоб провести якісну реставрацію. Про всяк випадок у тендерних вимогах школа вже прописала й наявність у компанії відповідної ліцензії. Хоча офіційного статусу архітектурних пам'яток обидва будинки не мають. Не було проведено експертних робіт, які би визначили категорійність і статус цієї будівлі. Ми зупинили роботи в 17-му, сьогодні 21-й. І відповідальності за це ніхто не несе. Опікуватись статусом обох старовинних будівель має профільне управління обласної адміністрації. Його нещодавно призначена керівниця пояснює, будівлі набули статусу архітектурних пам'яток ще 2010 року, але до державного реєстру їх досі не внесли. Ведуться роботи по занесенню цих будинків до державного реєстру нерухомих пам'яток України. Ці документи ми передаємо на Міністерство культури, їх розглядає і затверджує Міністерство культури. І таких неофіційних пам'яток у Черкасах іще майже 100. А доки чиновники зволікають, будинки поступово стирають з лиця міста. Або час, або нові забудовники. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Перші гроші. Підприємці Львова у рамках соціального проєкту офіційно працевлаштовують на роботу підлітки. У цій кав'ярні, салони краси і IT-компанії. Чи готові діти проміняти час із гаджетами на робочі години, дізнавалася Христина Гашенко.
Софія Подайко – одна із сотні підлітків, яких офіційно працевлаштували підприємці Львова. 14-річна дівчина працює SMM-менеджером в одній із міжнародних страхових компаній. Створювала дизайн для сертифікатів, подяк для підприємців, їздила на різні підприємства, знімала сторіс для інстаграму проєкту. Найважче, те, що я так переживала, це було для мене щось таке нове. Софія, як і решта підлітків, працювала 5 днів. Щоб не відволікатися від шкільного навчання, діти свої перші гроші заробляли на канікулах. Дитина була замучена, бо паралельно це поєднувала робота, курси англійської. Але я бачила запал в її очах, а це саме головне. Дитина вийшла з зони комфорту, бачу результат. Більш-менш вже почала розуміти, що вона хоче далі в своєму житті. І це те, що спонукало підприємців створити такий проєкт. А ще вони прагнули, щоб підлітки відволіклися від гаджетів та зрозуміли ціну зароблених грошей. Для це їм дає реально самореалізацію. В період карантину вони в більшості частини на дистанційному навчанні, відповідно, можуть багато часу вдома проводять за комп'ютерами, за телефонами. Це допомагає їм вийти там з дому. У Львові запросити підлітків на роботу відважилися 30 підприємців. Це переважно ресторатори, власники крамниць, салонів краси та IT-компаній. Діти, вони зараз більш прогресивні, вони швидше думають, вони знають багато можливостей тих самих соцмереж, через які ми просуваємося, через які ми розвиваємося. І вони можуть показати, підказати зі сторони своє бачення. То справді цікаво. Усіх дітей підприємці працевлаштували офіційно. Посилаємось ми на кодекс законів про працю для працевлаштування неповнолітніх. З ними додатково укладається трудовий договір, підписують батьки. І так само вони пишуть ще додаткову заяву, дозвіл про працевлаштування своєї дитини у позанавчальний час. Львівські бізнесмени вже зголосились офіційно взяти на роботу дітей на 2 місяці літніх канікул. А соціальним проєктом зацікавилися і підлітки, і підприємці з інших областей України. Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Запуск супутника Січ-2-30 обійдеться Україні майже у 2 мільйони доларів. Остаточну вартість угоди з американською компанією Ілона Маска SpaceX назвав голова Державного космічного агентства Володимир Тавтай. Нині космічний апарат випробовують. Україна планує спорядити Січ на орбіту Землі із спускового майданчика SpaceX вже у грудні. Вертоліт на Марсі. В НАСА повідомили про успішний політ міні-гелікоптера. Він піднявся над поверхнею Марса приблизно на 3 метри та протримався на цій висоті близько 30 секунд. Згодом здійснив посадку та передав на Землю знімки із відеокамери. Вертоліт НАСА став першим літальним апаратом, який здійснив політ на іншій планеті. Я нагадаю, що із середини лютого на червоній планеті триває місія марсоходу Perseverance. Його мета – пошук ознак минулого життя на планеті та збір марсіанських гірських порід. Не сміття, а цінний матеріал для акваріумного бізнесу. В'єтнамський підприємець розводить рибок-півників за допомогою вторсировини. Як її використовує і що радить початківцям, розкаже Ольга Жудецька. Власник ферми бійцівських рибок у Ханої поспішає до своїх плеканців. Роботи багато, адже в його невеликому будинку розквартирувалися тисячі крихітних підопічних. Вже 20 років Нгоктханг вирощує акваріумних півників. Ці лускаті відомі своїм норовливим характером. Якщо бачать іншого самця, битимуться до смерті. Тож для успішного зростання потребують окремої житлової площі. І тут у пригоді господарові ферми стають вживані пластикові пляшки та банки. Вирощування півників у пляшках має багато переваг. По-перше, це економія місця. По-друге, легше доглядати за рибками, замінювати воду. По-третє, це дає змогу уникнути сутичок між самцями. Пляшки та інший корисний у його незвичайному господарстві непотріб фермер збирає на столичному вокзалі. Особливо цінує тару із зеленого чи блакитного скла. В ній у спеку вода не так швидко нагрівається, а прямі сонячні промені не обпікають рибок. Що мусить порпатися в смітниках, не соромиться. Каже, робить шляхетну справу. Те, що я використовую тару, яка мала б піти на звалище, допомагає зробити наше життя кращим. Це чудова ідея, адже сприяє зменшенню засилля сміття.
Щодня господар годує кожну рибку, міняє воду та пересаджує підрослих мальків до більших ємностей. За рік вирощує приблизно 4 тисячі особин і продає, залежно від розміру та виду, від 50 центів до 5 доларів за півника. Раніше їх купували, щоб влаштовувати бої зі ставками. Нині це чи не найпопулярніший у В'єтнамі хатній улюбленець. Гарний і невибагливий. Бійцівські рибки тут не для того, щоб битися, а тільки, щоб ми могли милуватися і насолоджуватися їхньою красою. Кожен їхній різновид гарний по-своєму. Це мене захоплює. Своїм клієнтам фермер радить селити півників у невисокі, але й немаленькі акваріуми, подекуди з густою рослинністю. Аби півник добре почувався і не нудьгував, йому потрібен гарем із самиць. А от сусідство інших риб цей вид терпітиме, лише якщо ті значно менші і не мають пишних плавників. Ольга Жидецька, телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Затишного вам вечора і приємних снів. Побачимо завтра.